За традицією, до Різдва Христового православні готуються з молитвою та постом. Щодо останнього, впродовж 40 днів під забороною м'ясо, яйця та молочні продукти. Попри обмеження, назвати цей піст найсуворішим не можна, адже в раціоні лишається риба та навіть вино. В суботу і воскресіння розрішається кушання рибних продуктів. Останні дні, понедільник, середа, п'ятниця, рекомендується сухоїдіння, тобто ісключаються і рибні продукти, растительне масло. Дотримуватися посту можуть далеко не всі віряни. Якщо людина має проблеми зі здоров'ям, ризикувати не радять ані лікарі, ані духовенство. Представники церкви кажуть, для таких випадків мають альтернативу. Якщо людина ставить цей питання, що врач предписав мені відповідну таку дієту, якраз на ісповіді і дається офіційне розрішення і конкретний відповідь на поставлений вопрос. Человек будет вкушать пищу, которую благословил или разрешил, назначил врач и благословил духовник. Представники церкви нагадують, різдвяний піст – то не лише обмеження у їжі. Також у цей період не радять лаятися, вживати алкоголь або ж палити. Думки та почуття повинні бути позитивними. Юлія Звягінцева, Олег Патрушев. Новини 51-го.